Друзі, ми, як і обіцяли, до нашої студії завітала неймовірна гостя, з якою ми будемо вас зараз знайомити, яка нам абсолютно розставить всі крапки над і, що одягати, що не можна одягати. І, можливо, десь будемо зараз сперечатися з астрологами, знайомитися трошечки. Стилістка та керівниця ательє Ольга Молдаська у нас сьогодні в студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ранковий настрій. Давайте почнемо. Дуже хвилюючий. Морозний і сніжний. Морозний, і новорічний, насправді. Вже новорічний. Так, вже відчуваю. А знаєте чому? Тому що всіх своїх клієнтів я вже давно збираю на новорічну ніч, на новорічні корпоративи. Тому в мене із листопада місяця насправді вже новорічний настрій. А ось ви відкриваєте нам секрети. Як професіонал, вже собі підготували, в чому будете одягатись на Новий рік? Готові? Чи все ж таки поки що з цими клієнтами просто немає на себе часу? Як ніколи вже готова. Я буду зустрічати в шовковому костюмі. В костюмі голубо-синьому, такому от актуальному відтінку 22-го року. І, до речі, астрологи теж рекомендують, так, здається, так. Говорили, синій. І в таку от горошок, красний горошок, червоний горошок. Тобто будемо зараз з вами розказувати взагалі, в чому тренд, так, що можна одягати, до речі, на Новий рік. Тому що ми ось, послухавши астролога, зрозуміли, що червоний не можна. А ви нам тепер розкриваєте секрети, взагалі, в чому ви рекомендували зустрічати Новий рік, і які кольори, можливо, актуальні саме для цього року? На жаль чи на щастя, астрологи і модні будинки не співпадають в своїй однієї думки, в них не сходиться в думці, що потрібно зустрічати, в чому потрібно зустрічати Новий рік. Тому що модні будинки, що нам говорять, що треба зустрічати яскраво Новий рік, а червоний колір – це також яскравий Новий рік. Трошки такий от визиваючий такі от сукні, костюми. Головним трендом насправді є розкіш. Тому якщо ми багато на себе одягнемо золота, серебра, бархату, шовку і саме головне пайеток, то ми дійсно будемо виглядати стильно, актуально і ще й з таким от розкішним виглядом зустрічати цього водяного тигра. Тому основний тренд – це розкіш. Крім пайеток, різні там бісери, бахрама, яка ще й блистить, тому що йде естетика 20-х років в моді. Тому от бахрама, якісь такі от пір'я, особливо пір'я. Так що чим яскравіше, тим насправді ми будемо виглядати актуальніше і багатше в наступному році. Я вже уявляю себе просто в цьому. Так, пайетки, пір'я. Ну, для мене а для чоловіків, до речі, по кольорам, і що б ви радили для чоловіків? Ну, мені подобається, мені, ну, класна порада. Ну, я сподіваюся, нашим глядачам також, багатьом сподобається. Ну, я тебе уявляю, спір'я, я вже чесно, але можна якусь альтернативу тобі знайти. Ну, щось можна, розкіш, клас, вільветовий піджак, наприклад. Насправді ви праві, тому що чоловіки розкішні тоді, коли вони одягнуті по-джентльменськи. І якщо ви будете одягнути в сорочці, в піджаку, який можна потім зняти, в гарних таких трішки вишуканих брюках, в красивих лоферах, туфлях, то ви, звичайно, будете виглядати дуже розкішно. Обов'язково якийсь годинник, це стосується і жінок, і чоловіків, ну, в чоловіків просто небагато прикрас, годинник, і це дійсно буде розкішно, тому що естетика чоловіків джентльмен, вона дійсно виглядає розкішною. А по кольорам? Ну, дівчатам зрозуміло, що це повинні бути якісь яскраві, можна червоні, можна, мабуть, жовті, так, яскраві якісь зелені. Сині, жовті, так. А чоловікам? А чоловікам я би порадила щось в синіх відтінках, в голубих, в синіх відтінках. По-перше, чоловіки це люблять, так? Ні. Знову це синій. Знаєте, багато моїх клієнтів дійсно люблять синій, темно-синій. Тому нехай вже зустрінуть рік в своєму улюбленому кольорі. Те, що подобається, тому що це повинно бути не тільки стильно, а ще й комфортно, так? Так, в першу чергу для чоловіків це комфорт. Тож, ми що, ми дівчата привикли до таких ось величезних шпильках ходити, в гарних сукнях, а з чоловіком? Є таке, ну, а все ж дивись, дівчина вбирається у вбрання, там, пір'я, так, як ми вже казали, пайетки, золото, розкіш, і це, і чоловік просто такий у піджаку синьому, ну, потрібно якось, ну, як правильно це слово кажеться, коли ти доповнюєш один одного, так? Ну, так і доповнювати до
От, треба доповнювати, тому що не було, це значить, не було перебору, тому що якщо дійсно буде дуже, так? Так, якщо дійсно, якщо жінка така от дуже яскрава виглядає в цьому, в цій діаді, тому чоловік навпаки повинен бути джентльменом, який буде доповнювати цю жінку. А може навіть не прикрашати, а доповнювати. Трошки стримувати цей піч. Але насправді чоловік в піджаку, він виглядає, ну, елегантніше нікуди виглядати, ніж чоловік. Ніж в паєтках, не знаю, у паєтках якось такий незрозумілій кофтинці, ну, такий яскравий. Але знову ж таки, ми повинні дивитися, які у нас вимоги до дрес-коду. Якщо ви йдете на якусь вечірку, де взагалі є дрес-код, можливо, вам скажуть прийти, наприклад, в светрах, там, з тематичних светрах, з оленями чи з Дідами Морозами. А можливо, буде дрес-код блектайд, тільки можна в смокінгах зайти. Тому треба ще дивитися, куди ви саме йдете. Але навіть якщо ви вдома зустрічаєте Новий рік, краще не одягати піжаму, а все-таки одягнути якусь гарну сорочку, якісь там більш розслаблені такі брючки, але не піжаму. Все ж таки, це Новий рік, це свято. Це Новий рік, це свято. Ми заговорили про світер з оленями. От подивіться, ми якби також підготувалися вже майже Новий рік. Чи можна саме в таких світрах зустрічати Новий рік? Це все ж таки краще одягти щось більш сукні, як ми вже говорили. Звичайно, якщо сім'я хоче так одягнутися в якихось одинакових таких вбранні, то можливо і допускається цей варіант. Я проти, наприклад. Проти, в принципі, інвестувати в такі светри. Вважаю, що це вже трішки тренд, який відійшов, і в цьому році, ну, не варто його використовувати. Але 22-й рік нам несе інший тренд. Нав'язані світери такими от узорами, лижними, трішки лижними узорами, узори, якісь ялинки, якісь ромбіки і так далі. Тому, але в'язані. Так. Тому цей тренд до нас повертається. І якщо ви якісь светри купите, от, можливо, якісь там, знову ж таки, ялинки, ромбики, сніжинки, але не олені, то а чому б і ні? Тому що цей тренд у нас іде дуже активно в 22-му році. До речі, хочеться ще... Давай. Багато питань часу мало, хочеться дізнатися. Так, що взагалі 2022-й нам радить? На що звернути увагу? Що ось, окрім светрів, буде актуальним, модним? На що всі наші модники і модники? Це тому, що ми на одному дивані сидимо, так, і ти в мене питання прямо звідси, ось так, до себе. Ти мені просто придеш. Ми з тобою багато працюємо. Ми вже на одному рівні навіть мислимо. Так, розкажи, я зрозуміла так ваше питання. Для жінок основний тренд – це чоловічий стиль. Тобто ці от жакети, які із чоловічого плеча, будуть дуже актуальними. Я не скажу, що це новий тренд, але він дуже буде актуальний у 2022 році. Якісь такі широкі брюки, можливо, з низькою посередньою посадкою, такі великі от мускулинні жакети-піджаки, можливо, навіть можна купувати у магазинах чоловічого одягу, так, сорочки, які дуже великі. Тому це така основна іде тенденція і тренд. Я раніше сказала, що мода 20-х років до нас повертається. Така прямо утрирована мода 20-х років. Це бахрама, якась позолота. Звичайно, краще це вписувати в кежуал ваш базовий гардероб. Можливо, якийсь там топ з бахрамою, чи якісь там накидка з бахрамою. Не повністю тотал. Так, 20-х років. Далі. Всі так борються проти того, що натуральні шуби вже не актуально носити, проте модні будинки нам кажуть іншим, що шуби актуальні не обов'язково з натурального хутра, можна із... Штучного матеріалу, проте шуби для чоловіків і для жінок зараз дуже актуальні. Дублянки із овчини, тому що овчину ж іншим шляхом, так. Тому можна дублянки носити чи шуби із овчини. Далі, важливо сказати... Я хочу шубу. Ну, дійсно, чоловік в такій от дублянці буде виглядати дуже стильним. Також слід сказати, що, знову ж таки, тренд на розкіш. Чим більше на нас прикрас, я це говорила про новорічні наряди, але це 22-й рік, це теж несе. Чим більше на нас прикрас, якогось золота, а також поєднання золота і серебра. Можливо, вже можна, так, до цього не дійшов, але це вже можна носити.
то знову ж таки це буде актуально. А що кажуть, говорячи про чоловіків, то все-таки тренд на джентльменів, і він так сміло іде по світу. Тому я вважаю, що декілька піджаків, декілька костюмів у чоловіків таки повинно бути. А що стосовно взуття? Можливо, якісь у нас також є зміни в цьому взуття, як аксесуари, тому що це також дуже актуально. Ну, ми зрозуміли, так, що можна компонувати золото, чим більше прикраси з них, це добре. Що ще хочеться по взутті і ще додати до аксесуарів? Зараз, оскільки йде чоловічий стиль для жінок, тому, звичайно, взуття, воно теж стає більш грубим. От ці тракторні підошви, якісь високі такі от, високий сапог до середини, там, наприклад, ікри. І тренд іде на грубе взуття. Проте ми не повинні забувати, що кожному типу фігури теж підходить своє взуття. Mm-hmm. Не тільки одяг, але й взуття. І якщо ви мініатюрна, маленька, невисокого росту, то також повинні звертати увагу на те, що тракторна підошва, вона ніби окремо від вас буде виглядати. Тому міксуйте чоловічий стиль на жінці із якимись от лодочками, босоніжками, mm-hmm. із такими більш тендітними. Тоді це буде дійсно виглядати елегантно і стильно. Спортивне взуття буде в тренді? Нам давно вже дозволили міксувати спортивне взуття із класичним одягом. Я дуже люблю цей тренд і вважаю, що це вже назавжди до нас він прийшов. Тому головне, щоб це були спортивне взуття, не те, яким ми спортом займаємося, не бігове, а просто воно мало такий елемент спорту, але не для заняття спортом, тому що це дійсно виглядає дуже смішно на вулицях міста. У піджаку і буцах, так, це повинно бути взуття не для спорту. А давайте тепер, от ми поговорили, що буде, давайте, що вийде зовсім, що не потрібно, до чого ми звикли в цьому році, 2021-му, були певні тренди, від чого варто вже все ж відмовитись? Одним з таких трендів дуже неоднозначним є те, що йде тренд на брюки і джинси на середньої посадки, такі низької середньої посадки. Тобто раніше вони були високої посадки, ми дуже це любили, тому що дійсно висока посадка, вона дуже виграшно виглядає фігура жіноча з такою посадкою. Але зараз багато магазинів, багато брендів нам рекомендують носити такий дуже спірний тренд, і я не зовсім його вітаю і жду, і поки що нічого собі не придбала, нічого собі не купила. І вважаю, що це той тренд, який нам рекомендують залишити високу посадку в 2021 році. Проте я б цього не рекомендувала. І оскільки в нас такий дуже кордон такий 21-го і 22-го, він такий нечіткий, тобто він розмивається на півроку. Немає якихось таких конкретних речей, які треба залишити. Але от щодо посадки, то спірне хочеться, питання. Хочеться, так. Все ж таки, мені також дуже подобається висока посадка. Так. У мене дійсно дуже багато речей, які з неї. І будемо сподіватися, що... Я рекомендую носити. Все-таки так. Не викидати ці речі, не віддавати нікому. Ось, і ми сподіваємося, що все ж таки в 23-му році нам знову дозволять носити високо. Що стосовно дітей, чи є якась мода, рекомендація на 22-й рік? Тому що ми постійно говоримо, що чоловіки окремо, жінки окремо. У нас же є ще маленькі наші діточки. Можливо, якийсь є тренд для них, щось таке цікаве, якісь неймовірні шапки такі, можливо. Щось нове, щось нове. Так, хочеться, так, для хочеться них. Для дітей також, щоб вони були модні, гарненькі. І хочеться, щоб вони такі. А от якраз дітям можна дозволити ці самі светрики з оленями, з Дідами Морозами. Якраз доречно буде діткам носити такі светри. Тому якщо ви надягнете якийсь там светр з оленем, та якісь такі, може, пухнасті чи об'ємні джинси, чи якісь такі штанішки, такі стильні, може, якісь рвані, то на дитині це буде виглядати дуже стильно. Проте ще варто сказати, що дітям дійсно дозволено більше, ніж дорослим. І якщо навіть якийсь є дрес-код, то дітям можна його порушити. На дівчинку я рекомендую надівати ці юбки із фатіну, тому що для дорослих кажуть, що вони трішки виходять із тренду, проте я з цим не згодна, тому що це можна обігрувати із жакетами. А от на дівчинку давайте надягнемо якусь юбку із сітки, таку велику, пухнасту, можливо, з якимись пайетками верх. Головне, щоб дитині було зручно, тому що дорослий може десь трошки перетерпіти 36-й розмір на 38-й, а от дитина цього не зможе терпіти. Ну і хлопчикам, звичайно, я б надягла якийсь костюм тройку.
До речі, тройка для чоловіків в 22-му дуже стильно і модно буде дивитися. Давайте далі. Це тройка зараз потрібна. Поясніть, будь ласка. Це брючки, як на мені. І жилет. І жилет. Клас, супер. Ось так що, друзі, бачиш, ми, на жаль, час у нас вийшов. Ми сподіваємося, що все, що нам Оленька сьогодні розказала, вам про все буде до ладу, і ви знадобиться, і на Новий рік ви будете просто і в 2022-му виглядати завжди стильно, гарно і компонуйте те, що дійсно у вас є з тим, що нам говорять модні будинки, тому що не потрібно бігти за модою. Так, все потрібно дивитися з тим, що основний у вас є. Основний тренд – це на особистість, насправді. Так, дуже вам дякуємо, друзі. Ми вам нагадаємо, що сьогодні до нас до студії завітала чарівна стилістка та керівниця ательє Ольга Молдавська. І у нас від нашого партнера є вам невеличкий подарунок перед Новим роком. Ось такий кухоль від торговельної марки «Ідилія». «Ідилія» в кожному домі своя. Дякуємо, що ви до нас завітали, друзі. А ми з вами зараз трішки потанцюємо, наберемося новорічного настрою, а потім до вас повернемося.